Вітаю. Мене так представили, що, напевно, бракує дошки. І всі злякалися, що зараз почнуться формули. Одна формула буде, але без дошок. І це стілець для мого гостя. Він трошки приєднається до нас пізніше. Я почну з запитання. Хто, на вашу думку, є найбільш важливою людиною в компанії? О, HR. Для чого? Ми звикли вважати, що такими людьми є, власне, керівники. Ті, хто створюють компанію, а хто ними керує. І коли ми згадуємо про якісь великі корпорації, то в першу чергу ми говоримо про тих, хто їх очолює або засновує. І це є частина правди. Але ті з вас, хто є управлінцями в цій залі, погодяться зі мною, що ми повинні довіряти тим, з ким ми працюємо. І, власне, розповідь Сергія Притули була максимальна про це, принаймні перша її частина. Якщо ви тільки не впадаєте в пастку мікроменеджменту, ви повинні вміти довіряти тому, що говорить ваш колектив, з ким ви працюєте. Тому інша частина правди полягає в тому, що той вплив, який поширюється через керівника компанії або організації, він формується також колективом організації. Тож світа грає короля. Але чи може бути так, що якась маленька людина, звичайний працівник, але, можливо, з якимись, цікавими якостями, мати більший вплив, аніж керівник? Я наведу вам один приклад. У своїй книжці Network Science «Наука про мережі» її автор Альберт Ласло Барабасі наводить приклад. Отже, вони співпрацювали з однією компанією, та компанія мала 3 філії в різних містах. І якось вони стикнулися з проблемою, що ті рішення, які вони централізовано приймають в хед-офісі, не впроваджуються в повній мірі в цих філіях. Знову ж таки, якщо ви є управлінцем, ви не можете недооцінювати важливість внутрішньої комунікації. Те, як ви комунікуєте рішення, що приймаєте всередині колективу. Тож, коли компанія звернулася по консультацію до професора Барабасі, що він зробив? Він побудував карту соціальних зв'язків, хто з ким спілкується в цій компанії. І виявилося, що з точки зору поширення інформації найбільший вплив мав звичайний працівник. Він був чи то водієм, чи то посильним, але його перевага полягала в тому, що він їздив періодично між цими 3 філіями. Він спілкувався там з різними людьми, з різними своїми колегами, і таким чином міг впливати на те, як приймається інформація. Він міг поширювати плітки, він міг спотворювати інформацію, яка централізовано приходила від керівництва. Тож компанія постала перед вибором. Що зробити з ним? Назвемо його Альберто. Альберто, чекай тут, ми до тебе ще повернемось. Можливо, його варто звільнити. Це є приклад з науки про мережі. Я не є фахівцем цих наук, я радше є їх фанатом, прихильником, користувачем, але правда в тому для мене, що я вже більше 10 років дивлюсь на світ скрізь скельця мереж. І це не ті окуляри, які ви бачите на мені зараз, це радше парадигма, світогляд. Для мене мережі скрізь. Вони з нами тут в цій залі. Сьогодні деякі, знову ж таки, з промовців говорили про мережі. Олександр Аврамчук згадав про нейронні мережі, що, знову ж таки, природня історія біологічна. Ілля говорив про мережі, які утворюють зв'язки між нашими давніми тими кінематографістами, які засновували традицію українського кіно, як вона передається поступово, і звернув увагу нашу на те, як може перерватися цей зв'язок мережі. Мережа є тут зараз з нами. Якщо ви уважно подивитесь, хто з ким поруч сів, ви побачите цю мережу знайомств. Тобто, чому ви сидите поруч з тією або іншою людиною? Або це мережа потенційних знайомств, якщо ви хочете познайомитися з тими, хто сидить обабіч від вас. Тут також є інша мережа, менш помітна. Це мережа поширення впливу. І ми її сьогодні вже відчули. Знову ж таки, на деяких виступах, коли хтось з вас у відповідний момент починає аплодувати,
цей вплив може поширитися на всю решту залу. Або, наприклад, якщо ви сидите попереду, у перших рядах, і ви вирішите наприкінці якоїсь промови підхопитися на ноги і аплодувати стоячи, ця поведінка може поширитися на всю решту залу. Мережі – це в першу чергу про зв'язки. Як тільки ви бачите десь зв'язок, як тільки ви його собі уявили, ви одразу можете вибудовувати цю мережу. І недарма саме фізики, а не соціологи є тими, хто привніс нам цю науку про мережі. Адже фізики вони досліджують те, як певні явища поширюються в деяких середовищах. Візьмемо, до прикладу, сонячну систему. Вона, як і наша галактика, і весь наш всесвіт є мережею, в якій зв'язки утворюються силами гравітації, однією з фундаментальних сил природи. Наше Сонце містить левову частку сонячної матерії, тому планети обертаються довкола нього. Але в цій мережі сонячної системи є інший важливий вузол. Це є планета Юпітер. Він є найбільшою планетою, і проти все одно того, що він планета, але він достатньо великий для того, щоб робити конкуренцію цілому Сонцю. Так, одна з теорій, яка пояснює, чому між Юпітером і Марсом, вам потрібно згадати ваш клас астрономії, є пояс астероїдів. Вона говорить, що конкуруючі гравітаційні сили Юпітера і Сонця, ці два зв'язки, які протиставлені один одному, не дозволили утворитися цій додатковій планеті. Або вона колись існувала в минулому і була розірвана на шмаття, власне, цими конкуруючими силами. Окей, можливо, це надто космічно. Ось вам приклад побутовий з мого майже буденного життя, мого буденного досвіду. Коли мій молодший син зранку за сніданком ставить склянку води на край стола, в моїй уяві одразу утворюється зв'язок. Його лікоть і ця склянка. І мій мозок миттєво прогнозує, що може статися наступним. Тому ще раз, як тільки ви бачите десь зв'язок, чи це біологічні зв'язки, хімічні, фізичні, соціальні, ви одразу бачите там мережі. Наш університет є малим. Це частина нашої ідентичності. Ми цінуємо цей невеликий розмір. Нам він потрібен для того, щоб зберігати цю якість людського спілкування. Але з іншого боку, наша місія закликає нас поширювати вплив, поширювати наші практики, наші цінності, нашу культуру заради змін країни. Сьогоднішній TEDx, він присвячений тому, щоб як відбудовувати країну. І моє наступне питання. Як, лишаючись малим, поширювати свій вплив? І одразу нас можуть запитати, окей, а скільки у вас студентів? І на мою думку, перша і неправильна відповідь, а давайте збільшувати кількість студентів. І тоді ми опинимося одразу на іншому полюсі, якщо так екстраполюємо, знаєте, математики люблять екстраполювати, ми опинимося на полюсі, де існують мега-університети. Можливо, ви про такі не чули, але це реальність, коли в університеті є сотні тисяч студентів. І це, зрозуміло, не той випадок, коли ці люди перетинаються разом на кампусі, мають якийсь спільний досвід, як ми зараз з вами. Тому що нереально підтримувати кампус, економічно недоцільно підтримувати кампус таких розмірів. Тож, в більшості випадків навчання переводиться виключно онлайн, майже ніколи без якоїсь взаємодії між викладачами та студентами. Але мережі нам дають відповідь на те, що ми можемо поширювати вплив, власне, через мережевість. І в мережах вплив поширюється саме через зв'язки. Ті ж самі фізики на чолі з професором Барабасі показали нам, що більшість природних мереж мають спільні закони. Коли я говорю про природні, це ті, які утворилися в природній спосіб. Не обов'язково біологічні, як наш мозок, але також соціальні мережі. Цей закон називається ступеневим законом. І це та єдина формула, про яку я говорив на початку, але без дошки. Уявіть собі, що ви маєте квадрат 10 на 10 сантиметрів. Його площа 100 квадратних сантиметрів, 10 на 10. Якщо ви збільшите сторону квадрату вдвічі, то площа зросте в 4 рази. Тобто оця нерівномірність зростання однієї пов'язаної змінною по відносно до іншої і визначає цей ступеневий закон. З точки зору мереж це означає наступне. В природних мережах, як правило, є невелика кількість важливих вузлів. Ми їх називаємо хабами. Це ті, до кого всі приєднуються або хочуть бути приєднаними.
Якщо ми візьмемо сонячну систему, це буде сонце. Якщо ми візьмемо інтернет-мережу, це будуть найбільші відомі сайти Google, Facebook, Amazon, Wikipedia, YouTube. І як тільки ви хочете приєднатися до соціальної мережі, ви вибираєте найбільш популярних особистостей, які мають мільйони підписників. Або, можливо, ви підписуєтесь на ваших найбільш популярних друзів, так? Бо вони теж є хабами всередині локальної мережі приятелювання. І ті керівники, про яких я говорив на самому початку, вони мають найбільшу кількість зв'язків, найбільшу кількість комунікацій, і тому через них поширюється вплив. Але чи можна мати вплив, якщо ти малий? Якщо ти не маєш такої кількості зв'язків? І цей Альберто, він не мав такої кількості зв'язків, але він мав унікальні зв'язки. В чому була його унікальність? Якщо ми уявімо собі, що карту цієї компанії, так, 3 філії в різних містах, то це будуть такі собі 3 острівці, які слабо між собою перетинаються. І цей Альберто був посередині. Комунікація часто йшла через нього. Заберіть його, і інформація буде поширюватися гірше. Тож, що потрібно було робити цій компанії? Чи справді його варто звільнити? Може, краще скористуватися його особливими якостями? Мережевий принцип дозволяє нам побачити поширення впливу, поширення інформації, поширення всього, чого завгодно в інший спосіб. Підійти до цього більш креативно. Добре, коли люди мають можливість поступати до нас на навчання, приїжджати сюди, надихатися цим простором, перебувати з нами разом. Але фізичний простір має обмеження. Мережі позбавлені такого обмеження. Мережа нашої спільноти університету включає в себе студентів, викладачів, працівників, випускників, друзів, партнерів, жертводавців, всіх вас, хто сьогодні до нас завітав. І в цій мережі також присутній цей закон ступеневого розвитку. Вона вже налічує десятки тисяч, можливо, сотню тисяч вузлів. І ці практики, які ми сьогодні вже почули, і які ще почуємо в другій частині сьогоднішньої зустрічі, вони точно варті того, щоб поширюватися в цій мережі заради блага нашої країни. Я дивлюся на світ крізь скельці мереж і сподіваюся, після сьогоднішньої зустрічі ви так само приєднаєтесь до мене. Дякую за увагу.